Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. О пів на 10-ту годину під стінами Тернопільської міськради з плакатами прийшли 14 жителів будинку на вулиці Живовій, 26 в Тернополі. Вони вимагали від депутатів відмінити рішення від 6 червня, яким депутати безоплатно надали 12 земельних ділянок на вулиці Живова, 26 під забудову індивідуальних гаражів. Нагадаю, о 9-й годині в міськраді розпочалася сесія, на ній був присутній 41 депутат. Детальніше далі у сюжеті. В руках людей плакати «Ні мафам» перед будинком «Живова-26», як і гаражі в центрі міста, руки геть від зелених насаджень, дайте спокій території будинку «Живова-26» та «Надал і Бесага» припиніть нищити Тернопіль. Один з жителів будинку на «Живовій-26» Степан Кулеба розповідає, чому вийшли на акцію. Ми, мешканці будинку, протестуємо проти забудови перед нашим будинком вирубки зеленої зони, яка відгороджує наш будинок від заправки. По суті, прибудинкової території, як такої, у нас теж не є багато, і ця діляночка, як вважається, прибудинковою територією, ми її так вважали. Її можна зробити краще як сквер, зробити легенями міст нашого мікрорайону, а не забудовувати там, віддавати безоплатно людям під гаражі, які потім будуть забудовувати там будь-які торгові точки ставити. До акції долучився тернополянин Сергій Цвик. Живу у цьому будинку по вулиці Живова, 26, з 1988 року. Разом з батьками ми насаджували оці кущі, дерева, які зараз вже виросли і роблять такий бар'єр між нашим будинком і вулицею Живова та автозаправною станцією. Тому вважаємо, що цей невеличкий зелений куточок просто ганебно. Міська влада з порушенням процедури прийняття рішення хоче у нас відібрати. Ми цього не допустимо і будемо приймати, скажімо, якщо це рішення не відмінять, більш радикальні дії. Сьогодні це наша перша акція. Рішення про надання в безоплатне користування 12 ділянок на вулиці Живовій, 26, прийняли на 35-й сесії 7-го скликання 6 червня цього року. За проголосували 34 депутати. Степан Кулеба виступив перед депутатами і попросив відмінити рішення. Я знаю, дивився, що одна, власниця цієї ділянки, виділена під гаражі, вже переоформляє землю під інше цільове призначення. Повірте, я прекрасно сподіваюся, всі присутні тут, можна гарантувати, що якщо це є зелена зона там дерева, ніхто там нічого робити, що вона не переоформляє. Добре, то сьогодні ми подали заяву. Дуже добре, залишайте її, господи. Добре, дякую. Також на сесії до депутатів звернулася жителька будинку на вулиці Слівінській, 11, Жанна Кійко. Жінка попросила розірвати договір оренди міської ради з підприємством «Тернопільбуд» щодо ділянки навпроти магазину «Прогрес» у Тернополі. Звертаю Сергія Віталійовича з питанням відмінити, розірвати договір оренди та замінити підготовку проектної документації для ведення будівельних робіт для цієї ділянки. Не навіть кадастровий номер, ми вже це все питання вивчали. Звертаємося до вас з проханням прислухатися до думки громади. Будь ласка, це для нас дуже важливо, тому що, можливо, в місті це лише так багато таких зелених зон. Я вам обіцяю, що ніякого будівництва не буде без погодження. Це обіцяю гарантую при всіх присутніх, будь ласка, вас інформацію. Нагадаю, 29 липня цього року мешканці будинків на вулицях, прилеглих до зеленої зони, між вулицями Слівенська, Монастирського та Малишка, вийшли на акцію протесту. Тоді один з організаторів акції, Олександр Фільв, розповів нашим журналістам, що 60 сотих території, відведеної для скверу, хочуть забудувати. На наступний день генеральний директор товариства «Тернопільбуд» Василь Лило телефоном нам повідомив, що будівельна компанія 10 років сплачує за оренду цієї земельної ділянки і що до кінця 2019 року будівництва на цій території не планує. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом на сесії депутати мають розглянути більше сотні питань. Серед них – внесення змін до бюджету на 2019 рік. 40-річний водій автомобіля ВАЗ загинув у дорожньо-транспортній пригоді на автодорозі поблизу села Мшанець Теребовлянського району, розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Басилига. За її словами, аварія трапилася о пів на першу ночі. Водій автомобіля марки ВАЗ, рухаючись в напрямку Тернополя, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автопоїздом ДАФ. Від отриманих травм житель села Млиницька Теребовлянського району помер на місці події до приїзду бригади швидкої допомоги. Про це нам повідомила старший лікар зміни
аварійної станції швидкої допомоги Стефанія Душак. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, відомості про події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого. Наразі триває досудове розслідування. З 9 вересня тернополяни зможуть скористатися програмою «Газовий запас», яка передбачає можливість закупити природний газ на зимовий період за літніми цінами. Про це сьогодні повідомила заступниця директора «Тернопільміськгазу» Галина Голюха. За її словами, це акція «Нафтогазу України». Долучитися до неї раніше не могли, оскільки не мали підписаної угоди із «Нафтогазом». Ми звернулися в «Ощадбанк». Спочатку ми звернулися в другий банк, щоб ми відкрили рахунки. У нас вся затримка була з рахунками. На сьогодні ми подали всі документи в «Нафтогаз», ми відкрили рахунок окремий для цієї послуги. Очікуємо, що сьогодні вже він буде підписаний, і з понеділка ми вже будемо приймати заяви і підписувати додаткові угоди. В Україні послуга «Газовий запас» стартувала 23 серпня. Скористатися нею можна до 25 вересня, каже Галина Голюха. І на завершення про спорт. З 10-ї години 170 велосипедистів змагаються у відкритому командному чемпіонаті України із велоспорту на шосе. Змагання тривають на Чернівецькому шосе поблизу села Мишкович. На Тернопільщині участь у чемпіонаті беруть 25 команд із 15 областей України, розповіла співорганізатор заходу Наталія Фігурська. Цього року в нас визначається першість в командній гонці. Минулорічна відрізняється від минулого року тим, що це була індивідуальна першість. Зараз ми маємо можливість нагородити і відзначити більшу кількість спортсменів. Так само це є дуже великим стимулом для нашої області, тому що в нас є хороші велосипедисти, які мають хороші звання і досягнення. І це стимулює певний розвиток велосипедного спорту в нашому регіоні. Потрошки ми починаємо працювати із професіоналами, і з любителями. Тому ця гонка є цікава, думаю, для всіх любителів велосипеда. Організаторами заходу є Федерація велосипедного спорту, Міністерство молоді та спорту України і також за сприяння місцевого осередку, місцевих управлінь, управління сім'ї, молодіжної політики та спорту Тернопільської міської ради, а також нам допомагають партнери і співорганізатори місцеві. Це 25-ті велосипедні перегони пам'яті майстра спорту Володимира Філіпенка та 5-й відкритий командний чемпіонат України в індивідуальній груповій гонці, індивідуальній гонці на час та гонці критеріум в категоріях юнаки, дівчата, молодші юнаки і молодші дівчата, розповіла Наталія Фігурська. За її словами, Володимир Філіпенко – перший майстер спорту із велоспорту Тернопільщини. За час 30-річної роботи тренер підготував близько 20 майстрів велоспорту. Помер 25 років тому, відтоді на його честь в Тернополі щороку проводять велосипедні змагання, каже Наталія Фігурська. І поки що це все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.